вересня 17-річна смілянка Ольга Гноєва, віднедавна студентка Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, спокійно і впевнено знову повернулася до Дніпра. В Черкасах на неї чекала зустріч із новими друзями. Місяць тому саме вони повернули її до життя. Нині вона зі своїми рятівниками вперше зустрілася після нещасного випадку, що ледь не обернувся страшною трагедією. Тоді Оля здавала вступний іспит з плавання до мріяного вузу. Андрій так само був серед абітурієнтів, планував навчатися заочно. Я стояв, побачив, що дівчата почали пливсти. Я почав відходити і не знаю, щось мене потягнуло назад. Я повертаю голову і дивлюся, дівчинки немає. Секунда, дві, три, я її не бачу. Потім бачу її силует під водою. Тільки що вона питається, намагається виплисти, в неї нічого не виходить. Андрій разом з третєкурсником Дмитром Зеленським відреагували миттєво. Дистанцію в 12-13 метрів вони до того часу так швидко не долали. Хлопці і витягнули непритомну Олю на берег. Я сам розумів те, що витягнути непритомну людину з води – це важче, ніж притомну просто витягнути. Тим більше були великі хвилі. Ми витягнули Олю і пішов. Особо ніхто не знав, що робити, але всі кричали, там було багато людей, всі кричали, що треба робити, що треба робити. Ми просто керували, так сказати, ситуацією, точніше, нами керували в цій ситуації. Ми це все робили. Перший раз у мене таке було. Відкачував людину тільки, коли задавилася вона, вдавилася їжею, а від води перший раз. Обоє хлопців вперше опинилися в такій серйозній ситуації, адже життя дівчини дійсно висіло на волосині і залежало від їхньої блискавичної реакції. Витягнули, вона була без свідомості, губи сині, вся в синіх п'ятнах. Щупали її пульс, пульсу я не нащупав. Поклали її на спину, натискали її на грудну клітку. У мене рука була на животі, я відчував, як у неї в животі булькає вода. Я її перевернув на коліно, ще декілька разів натисли. Вона виплюнула води і трошки прийшла до тями, подивилася на нас і потім опять виключилася. Сама Жуля і досі не може збагнути, чому тоді так все обернулося. Адже, запевняє вона, плаває добре і тоді нічого не відчувало біди. Плаваю я добре, за 12 років я вмію плавати. Ось так. Скільки вас тоді на дорожках було? У нас було троє, я плила по другій дорожці. Тобто один одному ніхто не заважав? Ні, ніхто не заважав. Я почала пливсти, нам показували, як до цього стартувати. Я відтолкнулася від бортика, почала пливсти по другій дорожці. Все було добре, я наче пливла швидко і всіх переганяла. Потім я винирнула набрати води, мене накрила волна, і я пішла на дно, і після цього не пам'ятаю нічого. Прийшла я до тями, коли мене вже несли, у мене ще було відчуття хвилин дві, ще досі пливу. Лежала я на березі. Вже рівіла потім, не розуміла, що відбувається. Мені все розповідали, потім приїхала швидка. Я вже прийшла в себе і все нормально вже було. В лікарні під пильним наглядом лікарів Оля перебувала наступні 4 дні. Я лежала в дитячій обласній лікарні, 4 дні я лежала під наглядом лікарів, під таблетками, під всякими мікстурами. Ви сказали мені, який діагноз був? Утоплення. Нині Оля пригадує той день, радіє, що все позаду. Щиро дякує своїм рятівникам. В якусь мить емоції беруть гору і сльози знову навертаються їй на очі. Після того, як це сталося, це перша зустріч наша з Андрієм та із Дімою, в принципі, теж. Я дуже вдячна хлопцям за те, що врятували мене. Як з водою? Будеш товаришувати? Заходила після цього? Воду начебто після цього не заходила, але товаришувати буду. Страху після цього немає, як в інших. Швидше за все причиною всьому стала тоді вітряна погода та хвилювання Ольги, говорить Дмитро. Я думаю, не врахували погодні умови. І, можливо, Оля сама переживала, тому що це вступний екзамен, перший курс. Ну, всяке може бути. З жахом пригадує той день і мама Ольги. Про те, що сталося, їй повідомили телефоном. Дізналися від своєї дитини, коли привезли в лікарню з прийомного відділення. Сама перетелефонувала, була істерика. Телефон забрали лікар, вже лікар повідомила, що привезли, що трапилась така ситуація. В першу чергу це був шок. Поки що віком доїхали сміли до Черкас, думали, що інфаркт у нас буде. Хоча лікарі запевнили, що все нормально, добре, що все з
благополучно закінчилося. Хотілося б дуже-дуже подякувати хлопцям, особисто Андрію, за те, що побачив, кинувся першим рятувати, незважаючи на все, тобто врятували. Дуже велике дякую їм і Дімі, і Андрію, що надали, скажімо, кваліфіковану медичну допомогу до приїзду швидкої допомоги. Тобто привели вже в сознання, поки приїхала скора. Це все неможливо передати словами і емоціями. Дуже-дуже величезне дякуємо хлопцям. Також хотілося б подякувати не тільки хлопцям, а й їх батькам, що виховали достойних людей. Самі юнаки себе героями не вважають. Певні, на їхньому місці так мав вчинити кожен. Багато хто вже знає із моїх одногрупників і кажуть, що це дуже круто, що ти спас людину, але я думаю, що кожна б людина на моєму місці, кожен хлопець або навіть дівчина пригнула в воду і допомогла. Оля після випадку на воді поступово оговтується і вже повернулася до активних фізичних тренувань. Адже попереду чемпіонат України з легкої атлетики і мрія – вибороти на цих змаганнях першість в стрибках у довжину з розбігу. Легкою атлетикою я займаюся вже професійно 4 роки, вже пішов 5-й рік. Перейшла я в спорт завдяки своєму вчителю фізкультури, який після змагань спортивних, які виступали за школу, віддав мене на легку атлетику, сам мене записав, сам мене туди відвів, сказав, що ти сьогодні йдеш на 5:30 на тренування. Я прийшла, познайомилася зі своїм теперішнім тренером Чернявською Катериною Миколаївною. Вона подивилася на мене, сказала, що в мене добре виходить. Після першого тренування я вже поїхала на чемпіонат області сюди. Зайняла 4-те місце. Для мене це тоді було дуже чудово. Я дуже раділа тоді. Потім через місяць я поїхала на свій перший чемпіонат України. Звісно, там були дівчата постарше, які займаються вже довгий період часу, але для мене це був тоді перший такий великий опит. На жаль, поки що в мене немає перемог на чемпіонаті України, є лише призові місця, другі та треті місця, але в мене ще все попереду. Будемо тренуватися на зимній сезон. 19 числа я їду на чемпіонат України в місто Луцьк на командний. Це фінішна моя пряма в цьому сезоні. Хочу достойно виступити, попасти, може, в якісь призи. Але якщо вийде, бо тому що тренуватися після карантину, на жаль, дуже складно. В місті Смілі немає умов для тренування, тому ми раз на тиждень виїжджаємо в місто Черкаси, поки нема навчання, аби тренуватися на ямі. Поки що в мене є мрія, поки що забрати перше місце на чемпіонаті України, а там вже виїхати далі кудись, за кордон. Ці всі медалі на 4 роки ти здобула? Так, ці всі медалі за 4 роки. Найбільше на цьому стадіоні чемпіони області, які я майже завжди забираю перше місце. Особистий мій рекорд в прыжках в довжину – це 5,69. Це перший дорослий розряд. Поки що готовлюсь на кандидата. У призовому арсеналі Ольга має і 3 кубки. Коли я їздила на чемпіонат України і зайняла тоді своє перше призове місце, це було двоборство в місті Києва. В Києві у 2017 році нас завжди взагалі не нагороджували, не давали ні медалі, нічого, лише грамоту. Тому мій тренер особисто купив мені кубок, нагородив мене, аби була якась згадка про ці змагання, це перше призове місце. А також кожен рік мене нагороджують в місті Сміла за Герой спортивного року, найкраща спортсменка Черкаської області. І тому в 2017 році я стала третій, а в 2018 у мене було вже перше своє місце, за яке я отримала цей кубок і дуже рада цьому. Як же ж вчителя фізкультури, який перший раз провів тебе на змагання? Вчителя фізкультури звати Левченко Анатолій Михайлович, я йому дуже вдячна за ці роки, які він мене тренував на фізичній культурі, дивився за мною, брав мене на всі змагання, радів всім моїм перемогам та поразкам, підтримав мене завжди. Я дуже вдячна, завжди буду приходити до нього. Ольга продовжує жити наповну, крокуючи до спортивного олімпу. Для неї 8 серпня – день, що змусив переосмислити все життя, залишиться лише у спогадах. Та рятувальники кажуть, що випадок з Ольгою, який завдяки хлопцям завершився щасливо, швидше виняток. Зазвичай вода помилок не пробачає. Год дуже печальний. Наша команда була до 20 виїздів, десь 15 погибших підняли по області. У нас по водойому
четверо спасенных и подростка, и одна девушка у нас на пляже спасенная, 5 человек спасенных. Такая статистика. Основная причина всех случаев на воде – это неумение плавать, особенно детей. Дети, уже не раз я повторял, до 12 лет поголовно не умеют плавать. Если ребенок приплывает 2-3 метра, и родители считают, что он умеет плавать, это для критической ситуации ничего. Обращаемся к родителям, чтобы обратили серьезное внимание на умение детей плавать. Учат обязательно ходить, а я считаю, что обязательно надо уметь и плавать. Потому что разные ситуации, если ребенок плохо плавает, заканчиваются слезами.